На місці цієї площі у парку Перемоги ще 3 роки тому був монумент пам'яті воїнам, які захищали і визволяли наше місто від фашистських загарбників. Його збудували ще у 1965 році. На пам'ятнику великими буквами красувався напис «Вдячні Мукачівці воїнам і визволителям нашого міста». Також на пам'ятник був, були 2 плити пам'ятні із прізвищами і іменами загиблих воїнів, які захищали місто, і з таким монументом, який називався «Вічний вогонь». Проте у 2016 році керівництво міста прийняло рішення знести цей монумент. Десь в кабінетах прийняли на рішення, і під вечір виїхав бульдозер, і фактично за один день пам'ятник знищили і зрівняли. Того ж року міський голова пообіцяв встановити новий пам'ятник. Щоб якось заспокоїти громаду, міський голова пообіцяв, що замість цього пам'ятника воїнам, які захищали і визволяли наше місто, буде зведений новий монумент неподалік біля готельно-ресторанного комплексу «Інтурист», який об'єднає в собі пам'ять і такий, якби він буде символізувати всіх воїнів, які в ті чи інші роки захищали нашу державу і наше місто. Це буде пам'ятник воїнам Другої світової війни, це буде пам'ятником воїнам, які воювали в АТО, і це буде пам'ятник афганцям. Та, як відомо, ніякого монумента альтернативи не було зведено і по сьогоднішній день. Та як ми бачимо, 19-й рік, вже 3 роки минуло. Фактично 3 роки мукачівці святкують День Перемоги. І фактично в такому великому місті, як Мукачево, нікуди покласти квіти і якось відсвяткувати і згадати про цих воїнів. Ми так возмущаємося з цим пам'ятником. Люди йшли, пристаріли, інваліди, що учасники війни, вони несли сюди вінки, цвіти, а тепер не мають. Розумієте? І ще навіть там був у нас пам'ятник воїнам, де коло ісполкома, і там розбили. Це вандалізм настоящий, це безсовісні люди, не вважаються з людьми абсолютно. Це пам'ять людей, пам'ять життя. Його не повинні були зносити. Це просто якась дикость. Тож, як скоро у мукачівців буде можливість вшанувати пам'ять своїх захисників покладанням квітів до нового монумента, та чи з'явиться ця можливість взагалі, питання відкрите.